живемо в самому настоящому пеклі. Коли воно кончиться і коли настане спокій. Чи ми доживемо, чи виживемо, чи не виживемо. Доживемо. Це жителі села Новоданилівка Пологівського району Валентин та Валентина Нескоромні. 11 місяців подружжя живе під постійними обстрілами, адже від села до опозиції окупантів 4 кілометри. Обстрілюють кожен день, буквально вчора три прильоти, тут було і кришу знесло трохи, лагоди почти кожен день. Діватися нема куди, де минуть? Прожити скільки, почти 70 років на одному місці, а тоді бросить усе, теж їхати якось, розумієте, не то, так і держимося. Пан Валентин розповідає, до повномасштабного вторгнення до їх будинку приїжджали онуки. Нині прилітають російські снаряди. Один з уламків на кухні пробив наскрізь дерев'яну віконну раму та шафу, котра стояла поруч. Ми ж ховаємося, як тільки де, що так уже близько, то я саме у підвалі. Підвал там. А так у хаті там топимо дрова, слава Богу, так є, протопляємо дровами. Вугля нема, звісно, дрова ж самі, як, знаєте, поки горить, поки й тепло. Ну, слава Богу, хоч зима така більш-менш способствує нам, що морози невеликі, так, як кажуть, Бог помагає нам. А так і виживаємо. Село Новоданилівка, що поблизу Оріхова, під ворожим вогнем із березня минулого року, каже староста села Сергій Іващишин. Добавляється, приходить чуть ли не кожен день. От приїжджаєш, дивишся вокруг, наверное, цієї будівлі і будинку культури, кожного дня додається там по 10, по 15 приходів. Я не знаю, що їм понравилося це здання чи що, ну, просто луплять, лиш би розбити. За словами Сергія Ващишина, всі адміністративні будівлі, амбулаторія та бібліотека перетворилися на руїни. Зараз ми знаходимося в бібліотеці. Тут полочки вроді цілі, книжечки цілі. Чекаємо, що, дай Бог, повернемося, дитячих книжок скільки, відбудуємо. Ось сюди недавно, десь тижні, може, 2-3, це книгосховище, прямо під пол прилетів град. Ну, хорошо, що сильно не взірвався, бо якщо був би вибух, тут би було б вообще кошмар. Ну, полу нема, стелі немає, стілажів немає. Якось так. Гірко. І сталося і пам'ятнику Другої світової. Тут, розповідає Сергій Іващишин, похована парашутна десантна група на чолі з Олександром Хрустальковим, які 80 років тому визволяли село від фашистських загарбників. 11 місяців в селі немає ані газу, ані електропостачання. Жити в Новоданилівці залишається близько сотні мешканців. Більшість з них, за словами старости, люди похилого віку. Анна Червата, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.